7 ранку на Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі минулої доби противник тричі обстріляв позиції українських захисників. Такі дані штабу операції об'єднаних сил. На 18-ту годину з мінометів забороненого калібру окупанти вели вогонь поблизу селища Кримське. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстріляв укріплення об'єднаних сил поблизу селища Гнутове. Окупанти на Донбасі й далі обстрілюють мирне населення. Зокрема, відкрили вогонь по дитячому садку та житлових будинках у селищі Чермалик. Як повідомляють представники спостережної місії, зафіксовано пошкодження будівлі садка «Сонечко». Виявлено кульові отвори у віконній рамі та внутрішній стіні гральної кімнати. На щастя, дітей у дошкільному закладі на той час не було. Посилити військову допомогу Україні та скасувати будівництво газопроводу «Північний потік-2» закликали сенатори президента США Дональда Трампа і ухвалили відповідну резолюцію. У документі, зокрема, пропонують зміцнити морські можливості України та запобігати російській агресії. А також НАТО та США закликають посилити військову присутність у Чорному морі. ЄС розгляне запровадження нових санкцій проти Росії у лютому. Міністри закордонних справ обговорять питання агресії російських військових у районі Керченської протоки. За інформацією агентства Reuters, до країн-членів ЄС, які давно зайняли рішучу позицію щодо Росії, додалися Данія і Словаччина. Крім того, вже наступного тижня організація готує офіційну дипломатичну ноту протесту через те, що Росія і далі незаконно утримує 24 українських моряків, захоплених у Керченській протоці торік. Рік у листопаді. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію про ескалацію напруження на Азовському морі. У ній засудила російську агресію та закликала Москву негайно звільнити наших моряків. Більше з нею Ірина Іванова, вона у Страсбурзі. Текст резолюції про напруження в Азові готували швидко. Розгляд питання погодили лише в понеділок. Формулювання шліфували до останніх хвилин перед самими дебатами. Правку від української делегації про визнання українських моряків військовополоненими довелося дещо змінити. Обережні європейські політики остерігаються називати речі своїми іменами. Під час обговорення правки на засіданні політичного комітету сторони зійшлися на компромісному варіанті. Резолюція вимагає ставитися до затриманих Росією українських моряків згідно з міжнародним правом, зокрема Женевськими конвенціями. Те, що замінили посилання на Женевську конвенцію, пряму дефініцію щодо prisoners of war, да, військовополонених, в принципі, залишається тим самим з юридичної точки зору. Ну, от політично тут намагаються завжди, от скільки я тут працюю, уникати різких формулювань. Тим не менше, це дуже важливо, що це буде зроблено. Більшість європейських депутатів не лише підтримали у своїх виступах резолюцію, а й нагадали всій Раді Європи про злочини Росії. Я вважаю Україну молодою демократією, якій загрожує політика Росії. Це очевидно. Анексія Криму, утиски кримських татар, незаконне будівництво мосту до Криму, що шкодить доступу суден до портів, стрільба та захоплення моряків. А ще проведення нелегальних виборів на Донбасі, збиття малайзійського Боїнга, отруєння Скрипаля, кібератаки та втручання у вибори в західних країнах. Ми маємо поглибити наші відносини з Україною, що моя країна і робить, крок за кроком посилюючи тиск на Росію. Документ вимагає від Росії негайно звільнити затриманих українських моряків, надати їм належну медичну, правову чи консульську допомогу, забезпечити вільне судноплавство в регіоні, утриматися від агресії в суперечливих питаннях. Резолюцію підтримали більшістю голосів. 103 депутати за, 16 утримались, 3 проти. Дуже важливо, що в резолюції закріплена вимога негайного допуску Міжнародного комітету Червоного Хреста, комітету з запобігань тортур до моряків, тому що ми й досі не маємо повної інформації про тих наших поранених, яких досі утримують в матроській тишині. Резолюція створює додаткові підстави для організації спостережної місії за судноплавством у Керченській протоці. Окрім того, дозволить Україні чіткіше відстоювати свою позицію в міжнародних судах. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковой. Новини телеканал Інтер.
Вирок оголошено. Напередодні Оболонський районний суд Києва визнав екс-президента Віктора Януковича винним у державній зраді та пособництві агресивній війні проти України з боку Росії. Вирок зачитували близько 8 годин. Екс-президента засуджено до 13 років ув'язнення. Втім, адвокати стверджують, що суд майже не взяв до уваги їхні докази, тож подаватимуть апеляцію. Вступив змову з представниками влади Російської Федерації, матеріали стосовно яких виділені в окреме провадження, які вирішили використати Януковича як пособника ведення агресивної війни, визначивши йому роль у спільному плані, що полягало у вчиненні ним протиправних дій від свого імені, як начебто легітимного президента України, щодо спроби легітимізації вторгнення підрозділів Збройних сил Російської Федерації на територію півострова Крим та виправдання окупації цієї території України. Суд ухвалив Януковича Віктора Федоровича визнати винуватим у вчиненні злочинів за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України у виді 13 років позбавлення волі. На Київщині діти отруїлися невідомою речовиною під час поїздки шкільним автобусом. Інцидент стався у Баришівському районі. У лікарні зараз 14 учнів, троє з них перебувають у реанімації. Загалом у салоні їхало 16 школярів віком від 10 до 17 років. Правоохоронці забрали автобус на штрафмайданчик для проведення автотехнічної експертизи та розпочали розслідування. Кримінальне провадження за статтею 287 Кримінального кодексу України – це випуск транспортного засобу в технічно несправному стані. Через деякий час медичні працівники нададуть нам відповідні висновки попередні цих отруєнь, і ми тоді можемо говорити більш детальніше про причини потрапляння дітей до лікарняного закладу. У школах Ужгорода оголошено карантин із наступного понеділка. Таке рішення ухвалили на засіданні протиепідеміологічної комісії. Причина – спалах ГРВІ серед дітей. Карантин триватиме тиждень, а тоді комісія знову вирішуватиме, повернуться школярі на навчання чи вимушені канікули продовжать. Унаслідок масових протестів у Венесуелі загинули вже щонайменше 26 людей. Це лише ті, чию особу підтвердили. Мітинги проти Ніколаса Мадуро не припиняються. Розпочалися вони 23 січня, а загострилися напередодні. Після того, як спікер парламенту та опозиційний лідер Хуан Гуайдо оголосив себе президентом країни. Свою підтримку Мадуро висловив очільник РФ Путін. Натомість низка європейських країн виступає за відновлення у Венесуелі демократії. Верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики і безпеки Федеріка Могеріні заявила, що Європейський Союз підтримує опозиційного політика Хуана Гуайдо і закликає провести Україні нові вибори. Підтримують Гуайдо і Сполучені Штати, які пообіцяли надати латиноамериканській країні 20 мільйонів доларів гуманітарної допомоги. США також скликають Раду безпеки ООН щодо Венесуели. Про це повідомили у представництві Сполучених Штатів при ООН. Екстрене відкрите засідання відбудеться завтра о 9 ранку за місцевим часом. Раніше постійний представник ПАР Джері Матіла повідомив журналістів, що у засіданні може взяти участь держсекретар США Майкл Помпео. Європарламент свою думку щодо Венесуели висловить наступного тижня. В Австралії аномальна спека. Температура у південних штатах сягає 48 градусів. Таку позначку стовпчик термометра не показував уже 80 років. За останню добу через спеку до медиків звернулися 44 людини. Австралійці так активно використовують кондиціонери, що влада попереджає про можливі перебої з електропостачанням. Упоратися зі спекою допомагає місцевий бізнес. Наприклад, бар в Аделаїді, столиці Південної Австралії, пропонує клієнтам безкоштовне пиво. У Давосі влаштували показ українських вишиванок. Стилізовані сорочки та сукні з етнічними орнаментами від дизайнерки Юлії Магдич продемонстрували в українському домі на полях Світового економічного форуму. Вишиванки від Магдич продають у 30 країнах, серед них США, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія. І вони неабияк популярні серед зірок. Це перший показ Давосі взагалі. Раніше ніхто такого ще не придумував. І це дуже символічно, що це, власне, показ вишиванок. І Україна зараз знаходиться у стадії переродження. І в таких періодах завжди нація стає найкреативнішою.
Ми фокусувалися на рекламі інвестиційних можливостей в Україні, українських місків, рук та хлібів, як люблять говорити інвестори. Але ми б не допрацювали, якби не включили красу в порядок денний українського будинку в Давосі. Бо краса – це місток до української культури, традицій та душі. Ну, поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.